Дача Бородача. You are welcome. Привіт, це Дача Бородача. Я Максим Кузьменко. І сьогодні у випуску ми будемо займатися газоном. Моєму газону вже більше 5 років. Спочатку все було дуже прекрасно, дуже якісно і зелено. Я навіть уявити собі не міг, що з часом газон почне псуватися. Тут є багато факторів. Зайва волога, тінь, якісь бур'яни, які пророщуються постійно на зеленому коврі. Тобто з часом потрібно все ж таки повертатися до оновлення газону. В моєму випадку є така ділянка, на якій розрісся куст троянди, і своїм гіллям він затіняв газон. Тобто газон зник, і на цьому місці з'явився мох. В кожному випадку ситуація різна. Приміром, у мене газон порос таким шаром моху, який потрібно прибрати. Крім того, є постійна проблема із паростками вишень. Як знають всі, вишні ростуть корінням, тобто може вистрілити нова поросль будь-де. В моєму випадку це трапляється постійно на газоні. Щоб не допустити такої ситуації в майбутньому, потрібно цього разу якісно підійти до підготовки ґрунту. Коли я починав робити свій газон, ніякої підготовки я не робив, просто взяв насіння, посіяв його, поливав і потім почав стрігти. Тут була помилка. Перед тим, як починати закладати газон, потрібно якісно обробити територію. Тобто винищити усі бур'яни, винищити усю поросль, прибрати усі коріння, які залягають десь глибше. Це можна робити вручну, але краще все ж таки використати новітні якісні технології. Тобто ми можемо просто обробити гербіцидом нашу поверхню землі. За 2 тижні після цього ми зможемо приступити до наступного етапу робіт, тобто самого оновлення газону. Ми зможемо зробити його, застелити рулоном або просто посіяти також насіння тут вже на ваш смак і на ваш бюджет. Тож перед тим, як оброблювати ділянку гербіцидом, потрібно зрозуміти, в чому проблема. В нашому випадку проблема – багаторічні бур'яни, тож для того, щоб цього всього позбутися, потрібно приготувати розчин і обробити ділянку. Зараз ми підемо готувати розчин, це робиться дуже просто, і ви побачите як. Дача Бородача. Для боротьби з бур'янами я використовую гербіцид суцільної дії. Важливо, що він потрапляє на листя бур'яну, а вже за пару годин починає нейтралізовувати життєдіяльність кореневої системи. При цьому шкода для ґрунту зводиться до мінімуму. Важливо пам'ятати про те, що проводити будь-які роботи наступного етапу посадки газону, будь-то сіяння або розкладання рулону, не варто проводити раніше, ніж за 2 тижні. Тож ми готові перейти до готування розчину. Для цього нам потрібна вода, гербіциди. В залежності від обсягу вашої ділянки обирайте необхідну кількість. Це маска, перчатки для захисту рук. Для того, щоб захистити наші руки від потрапляння речовини, потрібно використовувати рукавиці. До речі, найоптимальніший час для застосування гербіциду, щоб знищити багаторічні та дуже живучі бур'яни, наприклад, ту ж кульбабу, це осінь. Після ретельного перемішування розчину нам потрібно залити його в оприскувач і піти обробити ділянку. Дача Бородача. Для того, щоб захистити культурні рослини неушкодженими, щоб вони не потрапили в зону дії гербіциду, нам потрібно їх попередньо захистити. Для цього я використовую агроволокно. Тут все дуже просто, нам потрібно взяти шматок матеріалу і накрити те, що ми хочемо лишити. Звісно, краще це робити з помічником, але я сподіваюся, що я впораюсь і сам. Якось так, цієї зони нам буде достатньо.
ми обробили ділянку, це було досить легко. Тож два тижні будемо чекати, поки бур'яни її загинуть. Після цього зможемо приступити до оновлення газону. Дача бородача. Після обробки гербіцидами минуло два тижні, і ми повернулися на ділянку для того, щоб замінити газон. Як можна побачити, той газон, який вже втратив життєздатну енергію, загинув остаточно. Зараз ми маємо його зняти і замінити на новий. Як я говорив, я хочу використати на цій ділянці рулонний газон, тому що це такий досить швидкий і ефективний результат. Звичайно, якщо ви не можете достати рулонний газон, то можна його просто засіяти. Це трохи довше, але ефект буде такий самий, проте згодом. Ми визначаємо межу, на якій будемо знімати ґрунт, і починаємо це робити. Як ви бачите, ділянка у мене нерівна, і це той етап, на якому я можу вбити двох зайців одним пострілом. Усю землю, яку я буду знімати, я зміщу трохи в цю яму, і тим самим газон у мене стане рівним. Як я казав, після того, як ми підчистили площадку, ми маємо її зрівняти. Для цього використовую граблі. Все зайве, всі мертві рослини, які ми зрізали. Тим більше, що мені потрібно площадку зрівняти, ми маємо зграбати. Максимально рівно все це краще зробити. Ґрунт, який я згрібаю, буде виступати основою на тій ділянці, яка була у мене понижена. Звісно, його потрібно буде додатково ущільнити. Якщо ділянка у вас невелика, то можна використати для цього навіть якусь дошку або шматок фанери. У мене є спеціальний валок. Звичайно, якщо ви будете укладати газон рулонний на великій поверхні, вам він знадобиться. Його можна купити, а можна і взяти на прокат. Ось така жахаюча штука. Вона не така страшна, як здається. Вона досить добре ущільнює поверхню. Волок нам дає можливість побачити, де у нас є ямки, і в тому місці підсипати піском. Для ущільнення площадки ми використали каток. Тепер ми бачимо ямки і маємо заповнити їх піском. Пісок ще раз вирівнюємо зворотньою стороною грабель або граблів, або грабель. Тепер видно, що ділянка максимально рівна. Тепер можна приступати до укладання рулонного газону. Для укладання рулонного газону нам потрібен саме рулонний газон і нормальний якісний ніж, яким будемо підрізати зайві шматки. Якось так це робиться. Звичайно, якщо край у вас нерівний, газон тягнеться, його можна трохи штовхувати, трохи стискати. Усе зайве ми зрізаємо. Взагалі рулонний газон чим хороший? Тим, що в нього майже немає ніяких залишків. Все, що ви відрізали, ви можете вкласти десь на якісь нерівні ділянки, і він також приживеться. Основне правило при укладанні рулонного газону, після того, як ви його придбали або купили, ви не можете зберігати його більше 5-6 годин у згорнутому вигляді, тому що після цього, і в залежності від того, яка погода на вулиці, газон починає компостуватися, тобто температура всередині підвищується і сама трава гине. Тож, якщо ви не плануєте придбаний газон застеляти сьогодні або в той же самий день, ви маєте його розстелити десь на якісь тіньові поверхні і краще поливати. Зазвичай це все довге зберігання
негативно позначається на життєздатності наступного газону, тому краще все ж таки придбати його в той день, коли ви хочете його застелити. Після того, як ви встелили перший рулон, ви берете наступний і таким чином повторюєте процедуру до тих пір, поки не застелите усю свою територію. Основна задача при укладанні наступного і наступного рулону – це щільне примикання рулонів. Тобто, щоб ось такого проміжку не було, ми маємо максимально змістити і максимально притиснути. Тому що саме ця поверхня і є критичною. Якщо ми неправильно її укладемо, то ми отримаємо після приживання газону такі жовті мертві полоски. Під час укладання не бійтеся ставати ногами на рулонний газон, проте після того, як ви вже уклали, ущільнили, полили, по ньому не можна ходити близько тижня. Якщо ви укладаєте газон на досить великій території, то краще робити зміщення. Бачите, у мене тут є зміщення, але воно невеличке. Якщо територія велика, краще робити десь ось так, для того, щоб була перев'язка рулонів. Це не критично, але краще зробити для того, щоб у вас не було тих жовтих полос, про які я кажу. Основною проблемою, з якою ви можете стикнутися після того, як ви застелили рулонний газон або навіть його посіяли, це будуть бур'яни. Бур'яни бувають однорічні або багаторічні. Приміром, найстрашніший ворог газонів – це кульбаба. Вона багаторічна рослина. Щоб її позбутися, потрібно використовувати гербіциди. Звісно ж, краще обирати газон від перевірених виробників. Там гарантовано таких домішок не буде. Відомо, що бур'яни псують не тільки зовнішній вигляд газонів, а ще можуть бути домівкою для збудників всіляких хвороб і навіть викликати алергічні реакції у людини. Після того, як ми уклали газон, як я вже казав, ми маємо його добре полити водою, а після того, як ми його полимо водою, ущільнити катком. Якщо ви перфекціоніст, то зону примикання рулонного газону і звичайного газону можна підсіяти газонною травою, і за деякий час воно зрівняється. Після того, як ми ретельно полили газон, пролили його водою, ми маємо ще раз ущільнити катком для того, щоб коріння міцно щепилися із підготованої основи. Не бійтесь цього робити, газону це ніяк не шкодить. Після остаточного ущільнення газону валком, як я вже казав, по ньому краще не ходити близько 7 днів. За цей час газон має добре укорінитися, і після цього вже ви зможете ходити, косити, гратися, робити на ньому будь-що завгодно. Але 7 днів, будь ласка, потерпіть. На сьогодні наша задача виконана. Ви знаєте, як застелювати рулонний газон, як позбавлятися від бур'янів. Такою була дача бородача, і до зустрічі наступного разу.